Я не знаю, що відповідати на запитання, які дуже часто звучать. На питання про те, чим Ізраїль допоміг. І чим ми ще можемо допомогти. Всі журналісти всіх держав ставлять такі запитання. Я просто не знаю, що дійсно можна сказати. Я, звичайно, вдячний народу Ізраїлю. Я вдячний вам за щиру емоційну підтримку України. За підтримку українців. Я вдячний за всі українські прапори, які з'явились на ваших вулицях. Ми все це бачимо, ми все це високо цінуємо. За всі ті слова, які прозвучали на нашу підтримку у вашому суспільстві. Я вдячен вашому великому народу. Але ми хотіли би підтримки від вашої влади. Мені здається, це справедливо. Наскільки, як ми пов'язані з вами. Які ми близькі. Як ми маємо розуміти одне одного, і як відчувається, що ваше суспільство розуміє ці потреби? Чому така ситуація і непорозуміння з деякими представниками влади, я не знаю.